почула тут багато чого, та... Ой. Чи з єдиною мотивацією йдуть наші політичні сили, з тою ж мотивацією, яку мають наші кияни, які будуть за них голосувати? Вони сходяться ідеї і бачення взагалі розвитку міста, чи ні? Чи ми бачимо безальтернативність, що кожен іде з власними амбіціями? Я просто я витримую паузу, щоб ви завершили питання. А я не знаю, як завершити, бо... Трошки так увічі звучить, ви знаєте? Ну, так, трішечки, після цієї години. Да. Ну, давайте розбиратися з тим, насправді, чи кияни, які підуть на вибори, взагалі знайомі, я не скажу з ідеологією, а з програмою. Тому що не часто і абсолютно не завжди в програмах є ідеологія. На бордах вся програма. Нічого слухайте, подібного. Ну ми за цю місяць вже навивчили, я так думаю, що можна мене вистачило. Гасло – це не програма. Гасло, да, гасло – це спосіб актуалізації виборця для того, щоб щось яскраве, коротке, і з прив'язкою бажано до якоїсь або кольору, або політичної сили, або кандидата. Тому гасло і програма – це різні речі. Так, а хто програму читає? Давайте так. Ось, так тоді ми з вами якраз, Ксенія, напевно, приходимо до відповіді на ваше ж питання. Чи ті цілі з управління містом, які ставлять перед собою певні політичні сили, співпадають з очікуванням громадян? Бо громадяни, які не знайомляться з програмою, а відповідно не знайомляться з тим, що їм пропонують конкретні політики, вони якраз свої очікування формують з гасел. А в гаслах ця історія така, знаєте, ну десь почув, десь не почув, десь дізнався, десь не дізнався. Тому мені здається, що так чи інакше стабільним для українського виборця, незалежності від того, про який рівень виборів ми говоримо, все-таки предметом чи основним критерієм вибору є особиста симпатія і форма довіри, яка не базує, може абсолютно не базуватися на речах, які він може підтвердити фактами, тобто репутацією особи, а просто за внутрішніми відчуттями. От у цьому довіряю, от обличчя чесне, от говорить так от щиро. На жаль, це правда для масового виборця. Я відверто вам скажу, що я знайомився з програмами трьох кандидатів мер і допис навіть з даного приводу робив. Вони за об'єм абсолютно різні, в когось 30 сторінок, в когось 13, в когось 6. А сутнісних речей і спеціально їх групував за сферами. Вони всі збігаються. От абсолютно всі. Інфраструктурні об'єкти. Об'єкти, які стосуються житлово-комунального господарства. Речі, які стосуються освіти, медицини. Вони абсолютно але повністю співпадають. Але я це зробив для себе. Да? Так. І серед цих трьох, опираючись на програму, я вибір зробити не можу. З огляду на те, що ні один мені не симпатичний, то відповідно за них я теж голосувати не буду. Але на це довелось витратити, ну, допустимо, там певну кількість часу.